Владико і Господи Ісусе Христе, Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули, благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь: «Стережіться лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині хижі вовки. Ви пізнаєте їх по їхніх плодах, хіба збирають виноград з тернини або з будяків смокви? Так кожне дерево родить гарні плоди, а лихе дерево – плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево – плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. По їхніх плодах, отже, пізнаєте їх. Не кожний, хто до мене каже: «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі». Слухаючи далі нагірної проповіді нашого Спасителя, ми неначе крок по кроку намагаємося, вслуховуючись в слова Ісуса Христа, усвідомити дві дуже важливі теми для Ісуса від самого початку Євангелія. Перша тема – це і початок проповіді Ісуса, є пов'язаний із сповненням часу і те, що Ісус проголошує – це прихід Царства Божого. Воно наблизилося, воно приходить. Царство Боже, яким є Він, Його особа, уже прийшло, уже пожило і розбило свій намет посеред людей. І друга тема, як характеристика того, а яким має бути царство, яким є це царство, Ісус об'являє Отця. Це і царство Отця. І кожен, хто відповідає на покликання, слідує за Ним і виконує Його волю. Тому сьогодні неначе запрошує Ісус кожного із своїх учнів до мудрості. Вмійте оцінювати людину не з зовнішності, а по її вчинках. Вмійте дивитися і судити також самих себе із власних вчинків. І цим самим Ісус також спроваджує нас до реальності, тобто до дійсності життя, показуючи, що наша духовність – це не є тільки релігія, яку ми переживаємо в нашому серці, це не є почуття, але це є справжня відповідь, яка приносить плід у щоденному житті. Це є хрест, який ми взяли і слідуємо за Ісусом. Господи Ісусе, допоможи нам кожного дня виконувати волю Божу. Допоможи нам в нашому щоденному іспиті совісті, який робимо кожного вечора, вміти судити самих себе з наших діл, які ми виконуємо, з нашого свідчення віри. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.